що таке стратегічні комунікації для державного органу. Це питання зворотного зв'язку з громадянами країни, які за рахунок своїх сплати своїх податків фінансують всю державну службу нашої країни, в тому числі і прикордонну службу. Тому громадяни України, які сплачують податки, повинні знати, що коїться в тій чи іншій державній структурі, як вона працює, як вона змінюється на краще. В цьому році був проведений опрос центром Разумкова, який показав, що з лютого цього року по жовтень цього року рівень довіри до роботи прикордонної служби зріс на 5%. Це є результат, в першу чергу, реформ і змін, які ведуться Міністерством внутрішніх справ та прикордонною службою України. Головне для державних структур – це, звісно, не займатися піаром, а це робити добрі справи, змінювати роботу своїх органів і своїх підлеглих на краще, не допускати порушень уставів, порушень законодавства, не допускати корупційних дій, і тоді суспільство буде що показати в роботі кожного державного органу. Реформа стратегічних комунікацій проводиться з нами разом з проєктом Сполучених Штатів Америки. До нього залучена компанія «Стратком», яку представляє пані Оксана Горбач. Ми вважаємо цей досвід реформи комунікації прикордонної служби позитивним. І зараз плануємо розширити цей досвід на всі структури Міністерства внутрішніх справ. Це і Національна поліція, і Національна гвардія, і Державна міграційна служба, і Державна служба з надзвичайних ситуацій. Ми повинні вміти не тільки робити добрі справи, але і правильно їх представляти, а також реагувати на ті фейки, на ту неправду, яка дуже часто розповсюджується в соціальних мережах про роботу тих чи інших структур державної служби. Ми повинні давати чітку і вірну інформацію для того, щоб у суспільства був чіткий зворотній зв'язок. Тому ми вважаємо, що і четверта влада, і журналісти повинні бути проінформовані про те, що всі структури МВС відкриті для співпраці. Якщо ви готуєте якийсь репортаж з якими-то критичними питаннями, які хтось висказує на адресу тої чи іншої служби, будь ласка, звертайтеся до прес-служб, і ми будемо надавати всю можливу інформацію для того, щоб у вас були різні точки зору на ті чи інші предмети проблем.